у Європу пішки і без валізи, з мінімумом одягу і без взуття. Єврокомісія оприлюднила роз'яснення деяким положенням з 8-го пакету санкцій проти Росії. Він передбачає розширення заборони на імпорт деяких товарів з РФ. В офіційному журналі Європейського Союзу від 6 жовтня 2022 року знаходимо документ на 138 сторінок дрібним шрифтом. Пункт під кодом 8703 передбачає заборону на ввезення автомобілів та інших транспортних засобів, призначених для перевезення менше 10 осіб. У поясненні Єврокомісії чорним по білому вказано – немає значення, це авто приватне чи комерційне. Головне, що воно з Росії, тобто має російські номерні знаки та зареєстроване в РФ. При цьому не зважають на термін, на який автомобіль в'їжджає в ЄС. Давати письмові роз'яснення прийнятим законом – звична практика Єврокомісії. Тобто це не нове впровадження, як повідомляли деякі ЗМІ, а лише пояснення раніше запроваджених змін. Євросоюз прийняв 11 пакетів санкцій проти Росії. Частина цих санкцій – заборона на імпорт. І згадана заборона не нова, вона вже давно діє. І наше завдання в Єврокомісії – стежити, щоб санкції працювали на всій території ЄС. Тому ми час від часу даємо країнам вказівки стосовно того, як застосовувати санкції. І це один із таких прикладів. Але самі по собі санкції не змінилися. У нас діє заборона на певний перелік товарів, він прописаний у документах. І щодо автомобілів – так, вони підлягають забороні на ввезення. Але і це ще не все. Санкції з 8-го пакету передбачають заборону на ввезення росіянами валіз, рюкзаків, спортивних сумок, декоративної косметики, засобів для догляду за волоссям та для гоління, мила і навіть звичайної зубної пасти з РФ, а ще взуття, жіночих суконь та спідниць. Несподіванкою для громадянина Федерації може стати і вилучення мобільного телефона. Засоби зв'язку з РФ теж у чорному списку. Щоправда, практика показує, що поки що найчастіше в Європі вилучають саме автомобілі. І найбільш педантичні, судячи з повідомлень у пресі, німецькі митники. Ще навесні там почастішали випадки арешту особистих машин з реєстрацією в РФ. Навіть попри те, що ці автомобілі безперешкодно потрапили на територію ЄС через країни Балтії. Митники свої дії пояснили саме дотриманням заборони на імпорт. Нагадаю, з осені минулого року Євросоюз зупинив спрощений візовий режим з Росією. Отримати безперешкодний в'їзд у Шенгенську зону росіянам стало довше, дорожче та складніше. З десяток країн ЄС узагалі не приймають від громадян Російської Федерації документи для туристичних поїздок. А в період напливу росіян через мобілізацію усі європейські країни-сусідки Росії закрили свої кордони для туристів з РФ. Ірина Іванова, Валентин Бєліч, подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».